Тим часом російське керівництво запланувало нову хвилю мобілізації з січня через нестачу особового складу. Дата, що може змінитися, але дата може ще змінитися, але попередньо є ось така інформація. Це 5 січня. Про це в інтерв'ю BBC розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, за словами якого росіяни вже мають серйозні проблеми з комплектуванням чинних підрозділів. Вони зараз розглядають, вони розглянули, прийняли для себе рішення з 5 січня розпочати чергову хвилю мобілізації. Чи оголосять вони про це саме 5-го, я не знаю, в планах стоїть 5 січня. Оголосять вони про це там 5-го чи умовно 9-го, це в принципі нічого не змінить. Їм прийдеться починати нову хвилю мобілізації. Це ще й враховуючи той факт, що насправді мобілізація, яку вони начебто закінчили минулу, нікуди не поділася. Вона продовжується і станом на зараз мобілізують повним ходом людей на війну в Росії. Жодних змін в порівнянні з минулою хвилею в принципі не буде. Єдине, що сама система військкоматів трошки вже адаптувалася, і це буде трошки легше для них проходити, аніж перша хвиля.